Починаємо наш денний ефір на 7-му телеканалі. З вами Тетяна Миленко. Доброго дня. Сьогодні в нас гості, шановні гості, яких я дуже люблю приймати в нашій студії. Сергій Жадан, поет, прозаїк, перекладач, громадський активіст Святослав Помранцев, підприємець, громадський діяч, президент Міжнародної літературної корпорації «Меридіан Черновіць». Доброго дня. Доброго. Осіннього Жадана бачили, літнього бачили, весняного теж, але зимового ще не було. Та я вас як спас. Я справді дуже люблю Одесу і люблю приїздити сюди. І приємно, що от Новий рік почався виступом саме у вашому місті. Це перший виступ, так? Та не було. У нас були такі ніби волонтерські поїздки на схід, але такий офіційний виступ. У Харкові вас бачила теж, да? І з діточками грали. Та в нас зараз все це перетворюється з літератури на якісь такі розваги, педагогічні розваги. Ми в Харкові підтримуємо Пласт. То ми, власне, з ними граємо футбол, виступаємо, їздили з ними зараз на Донбас, колядували. Яку програму підготували для одеситів? Я так розумію, що... За той час, коли я був у вас востаннє, я написав нову книгу, от вона має вийти, навіть дві книги. Я написав книгу вірші, написав п'єсу, все це має вийти у квітні місяці. І я думаю, що сьогодні почитаємо і нові вірші, і старі вірші, і на замовлення одеської публіки все, що одесити і одеситки захочуть. Знаєте, читаю новини і бачу про соціальну вашу активність. Mm-hmm. І зараз ви говорите про те, що вже навіть дві книги, і п'єси. Mm-hmm. І думаю, коли? Коли, Сергій? У проміжках між соціальною активністю, та я пам'ятаю, що під час першої зустрічі ви говорили, що у потягах пишете. Ну, в потягах, в аеропортах. От ми зараз з Олегом Сенцовим літали в Німеччину на виступ. Якраз була чудова можливість пописати. Використовуєте, тобто, час, так, із користю. Так. Використовуєте із користю час. Святослава, ви також приїхали у супроводі, скажімо, тому що я знаю, що саме «Меридіан Черновіць» буде видавати так книгу. Як, до речі, називається? Вже розкажіть, я ж думаю... Книга віршів секрет, називається «Список кораблів», так. А п'єса називається «Хлібне перемир'я». Я думаю, Слава має щось додати. Я залюбки виконую свою роль друга і... вірного видавця, тому я достатньо, щоб просто з вами посидів і послухав теж Сергія. Ну не просто, кожна збірка – це витвір мистецтва, на мій погляд, тому що від оформлення до змісту, чи від змісту до оформлення, я не знаю, як тут правильно, але і зміст, і форма, вони суперові завжди. Вони такі, що ти її розглядаєш, тримаєш в руках, читаєш, насолоджуєшся. І «Гамлет» ілюстрував, і наш «Ройтбурт» ілюстрації робив. Так, на цей раз хто? Розкажіть. У нас є, до речі, ілюстрація, якщо можна, розкажіть про цю картину. Ну, ми будемо з Сергієм в Одесі проговорювати тіло книжок. Для нас це важливо. З книжкою поезії ми нібито розібралися. До цієї книжки цікава і відома київська художниця Катерина Касьяненка. Вона пише серію картин. Це не ілюстрації, це дійсно великі картини. І це буде така книжка-колаборація Сергія і Катерини. Зараз ми бачили одну картину. Вона така чарівниця, оця Катерина, вона просто чарівниця. І там на тих картинах, те, що саме Сергій і пише в віршах, там святі, які спустилися з небес і виконують якісь ролі в побуті тут, серед нас. Маю надію, що книжка вийде саме «Тіло», тому що я відповідаю за тіло книжки. Тіло книжки буде перфектно. І ми плануємо десь, може, літом, плануємо приїхати в Одесу з презентацією цієї книжки. І з моєю подругою і куратором саме візуальної частини цього проєкту Тетяною Швед-Безкаровайною ми говоримо про те, що, може, буде сенс зробити виставку цих картин і такий крос-піар і на межі двох мистецтв – літератури і візуального мистецтва.
кожної вашої збірки є якийсь лейтмотив, так, чи образ, який проходить наскрізь. Угу. Чи буде тут теж от хтось? Я так вже зрозуміла, що святі, які спустилися на землю, тобто якісь герої чи звичайні люди? Це така особлива для мене книга вийшла. В ній дуже багато пам'яті, дуже багато минулого. От якось почалось такої не дуже веселої історії. У мене рік тому тато помер в січні. І я раптом подумав, раптом піймав себе на думці, що дуже багато людей, серед яких я виростав, серед яких я дорослішав, їх вже немає. Це покоління відійшло, і насправді це цілий шматок життя, цілий шматок історії, якась така частина минулого, яка мене сформувала і яка, власне, зробила мене таким, який я є. І захотілося про це написати. Тому там багато якраз спогадів, багато цих от голосів з минулого. Книга вийшла, яка доволі легійна. Для мене вона особливо якась така близька, особливо глибока. Я чула ваші вірші, присвячені і татові також, так? Угу. І вони насправді якісь дуже такі особисті і допомагають пережити тим людям, які теж співчувають і розуміють, про що ви пишете. І вони, ну, дуже особисті, на мій погляд. Як ви вважаєте, чи нормально, взагалі, можливо, таке дівчаче питання, угу, так? От своє особисте, насправді, говорити людям саме зараз. Не просто про якусь проблему, не просто про ситуацію, про якусь родину, так, яка живе там і про її побут, а саме про те, що ви самі пережили, і те, що вас болить. Так, ви знаєте, мій досвід показує, що якраз читачеві найбільш важлива така література, з якою він може себе співвіднести, з якою він може, в якій він може себе упізнати. Ми ж мистецтво, власне, мистецтво намагаємося себе побачити. Ми до мистецтва ставимося дуже часто як до дзеркала, так? Коли ми там себе не бачимо, нам воно видається порожнім, нам воно видається чужим, холодним і абстрактним. Якщо ми можемо співвіднести себе там, скажімо, з музикою, з виставою, з кінокартиною, то нам це стає чимось близьким. Тому насправді, мені здається, не варто боятися щирості, не варто боятися цієї інтимності. Якщо ти це робиш дійсно щиро, якщо ти хочеш цим поділитися, чому ні? Я просто завжди до своїх читачів ставився з великою повагою, як до близьких мені людей, як до людей, які мене розуміють, і до людей, яким можна поділитися чимось справді важливим. Як до братів і сестер. Як до братів і сестер в хорошому сенсі цього слова. В цьому є, звичайно, певна іронія в цьому звертанні, але ну, ця іронія така хороша, добра. Я насправді ніколи не ставився з якимось там сарказмом, чи з якоюсь зневагою, чи з якимось висміюванням до людей, які справді читають, слухають, приходять на вечори, приходять на концерти. А одеська публіка, я знаю, що завжди повна зала, так? Ну, багато приходить. Так, вони так. Які? Такі відкриті теж для вас і довго? Знаєте, я скажу таку річ, сподіваюся, не прозвучить образливо, що одеська публіка насправді нічим не різниця. Вона така ж сама прекрасна, як, скажімо, публіка донецька, чи публіка львівська, київська, чи харківська. Насправді, страшенно приємно завжди виступати перед українською публікою. І не лише в Україні, от коли приїздиш за кордони, приходять українці, зазвичай дуже, дуже, дуже відкрита публіка, дуже відкрита і дуже така чутлива. От особливо останні роки, та от коли в нас такі події, не дуже веселі в Україні відбуваються, таке враження, що дуже багатьох із наших співвітчизників відкривалися такі антенки, та? І люди стали більш чутливими, вони як соняшники повертаються, власне, за сонцем, та? Реагують на світло, реагують на зміни в погоді. І от є ця величезна якась потреба бути разом. Дуже добре відчувається на літературних вечорах, на концертах, на якихось таких от культурних акціях, коли людям страшенно важливо відчувати поруч когось іншого. Та відчувати це плече однодумця, плече людини, на яку можна завжди якось обіпертися, яка завжди тебе підтримує. Знаєте, під час першого нашого інтерв'ю, це кілька років тому взагалі було, ще навіть в іншому приміщенні, я тоді думала, правда, що я помру під час того інтерв'ю, бо хвилювалася дуже. Так. Але насправді я вас запитала тоді, чи можна от поетові сьогодні теж бути сучасним, куди йому дітися взагалі, чи є в нас якісь фестивалі? Ви мені тоді відповіли, так, все можна. Варто тільки шукати і слухачів, і себе, і ті фестивалі, вони прийдуть. І потім справді побачила, що в нас є поетичні фестивалі і в Чернівцях, так, і в Полтаві. А чи можна взагалі в Одесі, можливо, теж зробити великий фестиваль? Ну, у вас, по-перше, є великий фестиваль, міжнародний одеський фестиваль, який відбувається у вересні щороку. Літературний, ну він такий, він специфічний. Я маю на увазі, можливо, поетичний такий. А це, я думаю, хороше питання до Святослава. Я думаю, ваш в нього є відповідь. Ну, в мене давно є мрія. Я і колись у 2016 році приїздив на 3 місяці
бо я ж сам буковинський легінь, чернівецький хлопака, але я приїздив у 2016 році на 3 місяці сюди в Одесу, де робив тут літній літературний фестиваль у Зеленому театрі, куди запросив всіх своїх друзів-письменників, і щотижня в Зеленому були виступи. Але я тут робив ще розвідку. Є така ідея, я її дуже давно цю ідею в собі тримаю. Поки що не знайшла вона реалізації, але все з часом. Справа в тому, що, наприклад, якщо б я робив би в Одесі поетичний фестиваль, я б робив би це фестиваль середземноморської поезії. Оскільки Чорне море – це бухта Середземного моря, то всі країни, які знаходяться в басейні, вони можуть вважатися теж країнами Середземномор'я. І у нас є докази, що ми, Україна теж належить до середземноморської культури. Ці докази – це виноград і вино. Ось. І я мрію про те, щоб в Одесі або хтось, або я зробив би такий фестиваль сучасної середземноморської лірики, де би запрошувались би поети з таких країн фокусу. Ну, наприклад, перший можна провести, там, запросивши 5-7 культур, це обов'язково і Грецію, і Францію, і Туреччину, Ізраїль, Румунію. А потім можна було б робити такі фокуси балканські країни, островна поезія, північ Африки, Кавказ, Близький Схід. Ось. І використовувати не тільки одну-дві локації, а використовувати весь ландшафт Одеси і зробити ці читання, як ми робимо в Чернівцях і в Полтаві, використовуючи 10-15 цікавих локацій, які репрезентують місто і репрезентують мультикультурність цього міста. Тому я тут знову думаю про це, і сьогодні йшов пішки з центру по доріжка здоров'я. Вже мріяв, як ми з Сергієм на електробайках би там каталися, бо в Чернівцях таке практикуємо. І, тобто, це постійно працює, принаймні в мені всередині це постійно працює, така ідея. А чи є відгук взагалі від одеситів? Зелений театр, я знаю, що він відкритий до такого. Ну, всі виступи, які ми робили у 2016 році, і потім щорічно, коли Зелений запрошував і Сергія, і Андруховича, то це були аншлаги. Тобто, зрозуміло, що тут багато споживачів культури, і можна і реально задовільнити культурні амбіції і потреби цих споживачів. Ну, це чудово. Скажіть, а сьогодні взагалі нову поезію можна буде почути чи щось? Та, і нову, і давнішу. Зазвичай люди приходять послухати. І майбутнє, тому що от я здав видавництво книгу, а вірші ж далі пишуться. Вже пишеться, формується новий рукопис. Це якийсь такий постійний, перманентний процес. Так що, я думаю, що перший сьогодні прочитаю якісь вірші загалом. Це будуть якісь прем'єри. Які ще ніхто не чув. Так. А слухайте, я не знаглію, якщо я попрошу трішечки, можливо, зачитати. Ви не звичайно не нагліте, але я просто на пам'ять не знаю. Ну добре, ну не з сучасного. Добре, давайте я тоді. Давайте я тоді зачитаю, Сергія. Ми ж разом подорожували у 2015 році. Це ви змушуєте, так? Доки не вивчиш на пам'ять. Якщо людина присутня на 30 літературних виступах, ну так чи інакше. 90. А ви знаєте, це навіть крутіше буде.
зараз, давайте. Для Жадана читають Жадана. Не наважуєшся? Ні, я колись жартував, що якщо Сергій десь захворіє чи не зможе виступити, то я тисячі разів бачив, як авторські читання, і міг би вийти і сказати, що я Сергій Жадан, і зробити ось так рукою. І почитати. Так, і почитати. Ну, насправді, наступного разу ще я тоді підготуюся, якщо ви не погодитесь, і ви теж, то буду читати я Сергія Жадана для Сергія Жадана. А насправді, давайте запросимо усіх ввечері послухати, так і прем'єру. Так, дорогі мешканці. Але який обіцяє бути дуже спекотним. Так. Мешканці міста Одеса, запрошуємо вас всіх сьогодні на 7 годину в... Як це називається? Термінал 42. Термінал 42. По вулиці Ришельєвська, 33, так. 7 година вечора. Приходьте, радий буду вас бачити, почитаю вам вірші. А якщо не можете сьогодні, запрошую всіх, користуючись нагодою, 8 березня ми будемо в вашому чудовому місті із групою «Лінія Маннергейма», привеземо свій новий альбом. Ну і оскільки сьогодні Сергієм на виступі буде його видавець, то книжки також будуть. Книжки будуть. Можна буде і придбати. Нові книжки чекайте? Чи... Ні, поки що, так, поки що старі. Добре. Я дякую вам за те, що ви завітали до нас. Сергій, рада вас бачити. Дякую, так, дякую. Отже, нагадую, в гостях у нас Сергій Жадан, поет-прозаїк, перекладач, громадський активіст, і Святослав Помиранцев, підприємець, громадський діяч, президент Міжнародної літературної корпорації «Меридіан Черновіць». Ще раз дякую. Дякуємо, до побачення. Дякуємо. Це був день ефір на 7 телеканалі. Провели його з вами Тетяна Маленко. Усього найкращого.